Андрію, ну сьогодні у вас товариський матч із командою, який ви віддали. Ну, кращі роки свого життя, не кращі ще, життя покаже. Але як цікаво, як ви почуваєте себе? Ну, хоча це товариський матч, безумовно. Безусловно, приємні воспоминання з цим городом, рідний город. Много лет дали тому клубу. Хочеться вийти, показати хороший футбол. Скажіть, чи вважаєте ви Таврію, нинішній склад і нинішню комплектацію, тренерську і матеріально-технічну базу амбіційним клубом, який здатен вийти в цьому сезоні до першої ліги? Так, звісно, підібрався дуже хороший колектив, тренерський штаб дуже кваліфікований. Валентин Ильич добивався високих результатів в українському футболі. Я думаю, у нас все вийде і ми зможемо вирішити ті задачі, які перед нами поставлено. Конкуренція на вашу позицію є зараз? Так, звісно, у нас три хороших нападаючих в команді. Я думаю, буде дуже хороший сезон і конкуренція допоможе в цьому рости. Я бажаю вам в цьому сезоні досягти поставлених цілей і щоб вже в наступному сезоні ви якби повернулися в першу лігу, але вже в складі іншої команди. Дякую.